Здоров'я – це не тільки збалансоване харчування і відсутність шкідливих звичок. Бути здоровими допомагають гарний настрій, гумор та відпочинок. Це твердження відстоюють студентки Бердичівського медичного коледжу, члени агітбригади «За здоровий спосіб життя». Цього разу об'єктами своєї агітації майбутні медики обрали учнів загальноосвітньої школи-інтернату. Ми вже не перший раз виступаємо і надіємося, що не в останній раз. Ми виступали у парку в неділю на Гуморині, також виступали у будівельному ліцеї. І ще ми надіємося, що будемо у багато яких закладах, на багато яких міроприємствах виступати. А то, як взагалі утворилась ваша команда? Наша команда. У нас був конкурс, який називався «Краще за фахом», і ми підтримували групи медсестер, і наша команда виграла. І так ми, у нас створилася команда, і ми почали відтоді виступати. В їхніх душах назавжди оселилася весна і клятва Гіппократа. Дівчата не приховують, що полюбляють короткі спідниці, модні зачіски і яскраві манікюри. А ще вони вміють робити перев'язки і уколи, вимірювати тиск, ставити крапельниці. Учням школи агітатори бажали не хворіти, не піддаватися хандрі. А що може краще допомогти у цьому, як не сміх та фахівці з гумору – учасники команди «Медсестричка». Дівчата запросили школярів у світ майбутнього. Медичні працівники там з легкістю лікують пацієнтів з Марсу та Плутону однією лише посмішкою та дотиком. У майбутньому немає наркоманів, усі обожнюють одне одному робити подарунки. І робляться настільки часто, що медики вимушені замість наркологічних диспансерів створювати антиподарункові. Не менш дієвим, ніж гумор у покращенні настрою, а отже і здоров'я, є пісня. Якщо ж до того вона жартівлива, впевнені студентки, то людина, яка її прослухала, буде жити довго і щасливо. Не знаю, чи допоможе, чи ні. Ну, я дійсно вірю, що сміх, гарний настрій, відпочинок допоможе цим дітям. Я надіюсь на те, що ми достукались до їхніх сердець і вони почують нас. Головне, мені здається, головне – це віра. Якщо вони будуть вірити, і ми будемо вірити, що ми їм допомогли, то воно так і буде.